Відбулося чергове засідання робочої групи з питань проведення моніторингу підзвітності і прозорості діяльності органів публічної влади. Зокрема, на початок місяця органами місцевого самоврядування, структурними підрозділами обласної військової адміністрації, районними військовими адміністраціями оголошено понад 600 закупівель. 570 закупівель – це невеликі суми по поточних потребах тих чи інших установ або громад. Серед дороговартісних закупівель – закупівля котлів і обладнання для опалення Борщівської міською радою, Підволочиська селищна рада – закупівля продуктів харчування на суму понад 800 тисяч гривень, Підгороднє – закупівля квадрокоптера для потреб Збройних сил України та інші закупівлі. За скерованими листами Управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області відмінено 8 тендерних закупівель на суму 193 мільйони 550 тисяч гривень. Окрім цього, ще 16 листів направлено до органів місцевого самоврядування для перегляду доцільності тих чи інших закупівель, а також приведення до тендерної документації до норм і вимог чинного законодавства на загальну суму 380 мільйонів 782 тисячі гривень. Окрім цього, управління стратегічних розслідувань скерувало ще 16 листів для перегляду доцільності проведення тих чи інших закупівель чи приведення тендерної документації до вимог чинного законодавства на загальну суму 380 мільйонів гривень. Наразі ми очікуємо реакції від тих, хто оголошував ці закупівлі, а за результатами перевірок управлінням стратегічних розслідувань в Тернопільській області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато 4 кримінальних провадження за фактами привласнення через втрати бюджетних коштів. Попередньо встановлена сума збитків становить 4 мільйони 670 тисяч гривень. Ми продовжуємо відслідковувати всі закупівлі, які проводяться органами місцевого самоврядування, структурними підрозділами обласної військової адміністрації, районними військовими адміністраціями, тримати на контролі процес закупівель. Заплановано до перевірки ще понад 200 оголошених закупівель, які мають відбутися найближчим часом.